У контексті того, що нещодавно почалися удари ракетами АТАК-МС спочатку по Луганську, по Бердянську, потім також була така гучна заява, і писали російські телеграм-канали офіційно, Росія це не підтвердила, вони офіційно сказали, що все збили, коли по Криму на початку цього тижня був нанесений удар. Ефективність, я от спілкувався з військовими експертами колись, і вони мені розповідали, що АТАК-МС створить велику проблему для Росії через те, що засоби ППО російські, коли вони виявляють цю ракету, вони її не встигають збити. Тому що швидкість цієї ракети та відстань підльоту дуже маленька, і вони її можуть виявити, але збити не встигають. На вашу думку, чи це відповідає дійсності? Ну, давайте так. Є певні заяви з боку росіян, да, щодо ефективності їхньої зброї. І є реальне випробування під час війни. І ми бачимо, що, наприклад, протиповітряна оборона, вона у них є, вона у них працює, вона іноді навіть працює дуже добре, але є певні інструменти, які вона не може побороти. Саме Атакамс, саме Storm Shadow. От. Маємо надію, що нам німці дадуть Тауруси, і маємо надію, що нам з F-16 прийдуть Джасамси. Росіяни їх збивати не зможуть. Тобто зовсім не зможуть? Наразі збивати не зможуть. Їхня система С-400 заявляє, що це вони можуть. Але знов-таки дуже правильне зауваження, що відстань підльоту і час на прийняття рішення недостатні для того, щоб це зробити. Тому казати про системи російської протиповітряної оборони, я ж знову ж таки хочу зазначити, що ми бачимо насправді, що велика кількість протиповітряної оборони російської було знищено на тимчасово окупованій території України. Ми бачимо, що С-400 було знищено в Криму. І тут не треба казати, що вона у них погана. Це просто наші військові гарно працюють. І насправді це такі потужні удари, які були сплановані, які мали певні підготовку, мали певні підготовчі удари по іншим частинам, які мали як наслідок знищення більш потужних систем радіолокаційного виявлення російських, типу С-400 і інших. Тобто ми розуміємо, що все це нищиться, але знов-таки я дуже хочу пояснити, що насправді велика війна йде більше 1,5 року, да? І у росіян вона теж йде, вони теж навчаються. І тут треба розуміти, що ми повинні постійно посилювати свою протиповітряну оборону, свої здібності, постійно навчатися і шукати якісь нові рішення.